Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма «Наші гроші». Програма, яка і сама не забуде, і вам не дасть. Отож, сьогодні у випуску. Доки Сергій Пашинський досліджує межі української терплячості, наші гроші досліджують Сергія Пашинського. Український народ дуже добрий народ. Так? Він терплячий. Хочеш боротись з корупцією, подумай про котиків, і все минеться. Ми вимагали антикорупційних законів від старої влади. Нічого не змінилося. Тепер вимагаємо від нової. Деякі персони, призначені до нібито нової та нібито тимчасової влади, викликають питання. Причому питання не прості на кшталт «чому саме вони?», а питання, скоріш, світоглядні формату «Господи, за що це нам?». Партійний функціонер Сергій Пашинський міцно обійняв крісло голови президентської адміністрації. Так як президента в Україні поки що немає, а є лише партійний функціонер Турчинов, питання. Пану Пашинському, вочевидь, нудно. За останні два місяці він двічі потрапляв до новин. Перший раз, коли вивіз затриманого самооборонівцями чоловіка зі снайперською гвинтівкою. Вдруге, коли забрав з рук міліції молодиків, що намагались захопити офіс у центрі Києва. Чим займається голова Турчинівської райадміністрації, окрім рятування підозрілих озброєних людей, незрозуміло. Але, вочевидь, це приносить йому непогані статки. Про будинки та зв'язки, минуле та теперішнє Сергія Пашинського. За секунду. Парламентські вибори. На столичній дільниці опозиція змагається з регіоналами. Найактивніший – нардеп Сергій Пашинський. Поступово Пашинський стає улюбленцем телеканалів. Він – незамінний оратор на опозиційних мітингах та затятий таврувальник колишнього режиму. Янукович, його банда робить цей день недобрим, і не тільки цей. Іноді, правда, в пресу потрапляють інші записи. Наприклад, ось тут учасники Євромайдану затримують машину зі зброєю в багажнику. Одним із перших на місці події опиняється Пашинський. І хоча майданівці вимагають оглянути гвинтівку, чи не стріляли нещодавно з неї, політик зникає разом із пасажирами авто в невідомому напрямку. Серега, ну попробуй рот всім закрити, ну це ж повний бід. А це розмова начебто Пашинського із адвокатом Юлії Тимошенко Сергієм Власенком. Значить, я тебе прошу дати мені такі повномочі. Я виступлю на фракції, страху, заплачувка, страху, а не страху, то що? Повноваження у Пашинського дуже великі. Зі зміною влади Сергій Володимирович стає тимчасовим очільником президентської адміністрації. Цілком привід придивитись. Український народ дуже добрий народ. Так? Він терплячий. Сергій Пашинський родом із Рівненщини. За освітою – історик-суспільствознавець. Очолював Житомирську і Донецьку облорганізації «Батьківщини». Наприкінці 90-х керував Ощадбанком. Уже тоді преса писала про його зв'язок із Юлією Тимошенко. Пашинського звинувачували у кредитуванні електроенергетики України за ставкою меншою, ніж облікова ставка НБУ. Це настільки щедро, що просто у збиток банку. Також Пашинський керував державним підприємством «Укрезерв». Теж не обійшлось без шуму. Підприємство звинувачували в продажі товарів за заниженими цінами і купівлі за завищеними. Починаємо шукати з нерухомості Сергія Володимировича. З'ясовуємо, Пашинський має будинок у селі Хлебча під Києвом. Орієнтуватись порадили на зведену у дворі каплицю. Доброго дня. А мені потрібен Сергій Володимирович Пашинський. А я немає. А його немає, а коли він буде? Без поняття. Я перепрошую, а може є Руслана Етенко? Немає. Цілком можливо, що очільник президентської адміністрації працює навіть у вихідні. Проте є ще один маєток. І, як нам сказали, саме там насправді Пашинський і живе. Котеджне містечко Хутір Ясний. Недалеко від Києва, біля села Лісники. Одна сотка тут коштує 12 тисяч доларів. Тут живуть лише багаті люди. А ті, що продають їм цю землю, не просто багаті, а дуже багаті.
Фірма, яка тут будує і продає, називається «Хутір Ясний». Її співвласник і керівник Віктор Сіненко, давній товариш по бізнесу, кого? Сергія Пашинського. Новий очільник президентської адміністрації і досі володіє фірмою «Хелсі» спільно з сіненковським інтерконтрактом. Також інтерконтракт був засновником фірми Пашинського «Агроксі». І ще Пашинський і Сіненко були співвласниками ЗАД «Ардінвест». Засновниця благодійного фонду Пашинського Ірина Шпильова також партнерка Сіненка. От ми приїхали запитати, чи бува не заховався за бізнесом бойового побратима сам тимчасовий очільник тимчасової адміністрації тимчасового голови країни. Від Сіненка виходить посланець. Ваш Георгійович, ви, я так розумію, на нього працюєте, правильно? Правильно. Проте, коли чоловік дізнається, що перед ним журналісти, запевняє, він не від Сіненка, сам по собі. З ким заговорювалися? Ну, людина добра. Я ж не знаю. Почекайте, ну ви вийшли від нього, правильно? Я ж ні від кого, ні охрана позвонила, говорить, до Віктора Васильовича. І так, а ну ви прийшли від Віктора Васильовича? Я не прийшов від Віктора Васильовича. А звідки ви прийшли? Ну, це пішли, я розумію. Наступного дня хитруємо. Змінюємо машину, водія і приїжджаємо як покупці нерухомості. Цікавимось у посередника, а хто тут власник? А чого шифрується? Ну там по документах все нормально? Ставка все нормально. Дуже великі гроші, кошти вкладені. Це будівництво, а зараз родинство якесь там люстрація чи що. Але чого б це звичайному бізнесмену боятись люстрації, якщо він, звичайно, бізнесмен, а не очільник президентської адміністрації? Може тому, що офіційного бізнесу у нього немає, а ось палаци звідкись беруться. Оцей коштує понад $1.5 мільйона. Таких на хуторі Ясному два. Обидва називаються Джульєттами. Одну Джульєтту пропонують нам, а от інша вже має свого Ромео. Імпровізуємо на ходу. В нас, кажемо, теж депутат. Пані Тимошенко, представник. За офіційними документами цей будинок оформлений на Віктора Сіненка. Проте, запевняє працівниця компанії, шеф живе в іншому місці. А палац таки депутатський. Там дуже дорогой, там тік лежить, то есть, ну, все там, мозаїка виложена, перемозаїка, безшовна в басейні. То есть не просто там ремонт, ну, ви розумієте, чітко, який прикупив ліжку самому дому, він не положив там плітку грома. Вони поставили сюди ліфт, з першого до підвалу ліфт у них є, тобто і мраморна лестниця. Тому що не обігаєшся. У Сіненко є багато фірм із назвою «Хутір Ясний». Це благодійні і громадські організації, різні товариства. Є і об'єднання громадян «Хутір Ясний». Раніше його власником був бізнес-партнер Сіненка Віктор Іванченко. Нині відома особистість – екс-віце-президент скандального банку «Родовід» Сергій Дядечко. Телефонуємо в компанію за офіційним номером. «Хутір Ясний» – ні, А вибачте, а куди я потрапила? А хто це дзвонить, скажи? Коли на тому кінці дроту дізнаються, що спілкуються з пресою, запевняють, ніякого дядечка не знають. Тобто знають. Тобто не знають. Я ні, це саме не знаю. А скажіть, а ви дядечка Сергія знаєте? Ні. А так це? Ні. Банкір Дядечко не чужа людина Сергієві Пашинському. Слідкуйте, співмешканкою Пашинського є Руслана Етенко. Її сестра Тетяна є бізнес-партнеркою керівниці благодійного фонду Пашинського. А от співмешканець Тетяни Руслан Будунов – радником голови правління «Родовід банку». Будунов був партнером у десятку фірм Сергія Дядечка та його дружини. І навіть братів Бубок. А ще Будунов – конкретно Донецький. 5 років він був юрисконсультом Донецького концерну «Енерго»,
Віктора Нусенкіса. Разом із «Енерго» виступав співвласником готельно-ресторанного комплексу 1812 на Столичному шосе. Будунов пов'язує Пашинського не лише з Дядечко і Донецькими. В нього була спільна компанія із родиною Сергія Бута, того, що нині сидить у СІЗО за звинуваченням у викраденні двох черниць. Не менш цікава особистість і Тетяна Етенко. Найвірогідніше, сестра співмешканки Пашинського Руслана Етенко, Тетяна – співвласниця Агрокомбанку. Того самого, що фігурував у рейдерському конфлікті навколо кондитерської фабрики «Житомирські ласощі». Підприємство 10 років належало швейцарській фірмі «Дельта Кепітал». Було рейдерським способом захоплено... 2010-го керівник «Житомирських ласощів» Ігор Бойко переводить акції «Дельта Кепіталу» саме до «Агрокомбанку». А троє працівників фабрики подають позов до суду з вимогою скасувати всі акції, що належать «Дельта Кепітал». І все. Підприємство переходить до рук Бойка. Головний акціонер «Житомирських ласощів» упевнений – це рейдерство на Сергію Пашинському. Що Пашинський приймав активну участь, це 100%. Пашинський – це... Человек, который снимал у нас помещение, который дружил с Бойко. Бойко – новий керівник підприємства, яке тепер називається ЖЛ. А ще, виявляється, бізнес-партнер Тетяни Етенко у 4 різних фірмах. Ми довго намагаємось взяти інтерв'ю в Тетяни через прес-службу. Врешті їдемо в банк. Але сьогодні на нас тут не чекають. Зателефонуйте мені в понеділок, і я вам дам чітку відповідь. А от Бойко виявляється привітнішим, хоч і відмовляється говорити на камеру. Каже, не на часі, але запевняє, Пашинський до його бізнесу не має ніякого відношення на даний момент. Він до того бізнесу не має ніякого відношення на даний момент. На даний. На даний. Я тут прошу вам розповісти. Але то, що було, в мене є матеріал досить серйозний. Я не буду той матеріал поки що, тому що ви... Я боюся за свій бізнес в плані якого. Негативна реакція засобів масової інформації. Чоловік переконує, добре знається на політиці і впевнений, не треба нічого знімати про Пашинського. Все одно його з банкової виженуть. Та й вас треба виженуть. Треба подивитися на його зовнішній вигляд. Ми бачимо тут зовнішній вигляд. Ну як це? Людина повинна хоча б голову мити. Ми поцікавились в самого Пашинського, чи має він стосунок до котеджів за мільйони доларів та готельно-ресторанних комплексів. Чи пов'язаний бізнесом із Донецькими та з рейдерством одної з найбільших кондитерських фабрик. За шефа віддувається помічник Михайло. Я можу сказати, що неправда, якщо ви мені повірите. Відповіді від тимчасового, сподіваємось, очільника президентської адміністрації чекаємо і досі. Мабуть, Сергій Володимирович навіть після Євромайдану вірить, що українці – народ терплячий. Український народ – дуже добрий народ. Да? Він терплячий. Добре бути кицькою, добре бути собачкою. Щоб не трапилось, а Верховна Рада України та особисто бютівець Андрій Кожем'якін тоді про тебе потурбується. Брат у воріт, начхати. Обіцяли першим номером закон про зброю? Забули. Антикорупційний пакет? Та ви що, в нас село непереіменоване стоїть. Як депутати не знаходять часу на латання законодавчої діри, крізь яку тікають мільярди. Дивіться просто зараз і звіріть разом з нами. Щороку чиновники витрачають на держзакупівлі близько 360 мільярдів гривень. Це мільярд гривень щодня. В липні 2012 року Верховна Рада прийняла найкорупційніший закон в історії України. Державним підприємствам дозволили в ручному режимі витрачати 250 мільярдів гривень на рік, без жодних процедур контролю та без оприлюднення документів. Українці від липня 2012-го не можуть більше дізнатись про такі афери, як межові кілочки. Закупівля одного пластикового кілка для розмежування земельних ділянок по 120 гривень кожен. Чиновники намагались розпиляти 5 мільярдів гривень. Золота малина для президентської їдальні. Держпідприємство «Гарант Сервіс» купило звичайнісіньку малину по 672 гривні за кілограм.
пафосний вертоліт для Януковича. Державне авіаційне підприємство «Україна» орендувало вертоліт «Августа» для президента за 20 тисяч гривень на день. За підрахунками журналістів-розслідувачів, експертів СБУ і Рахункової палати, на непрозорих закупівлях держава щороку втрачає від 35 до 53 мільярдів гривень. Це дорівнює 10-15% видаткової частини державного бюджету. За ці вкрадені у нас гроші протягом кількох років можна було б поремонтувати усі дороги України, зупинити епідемії СНІДу і туберкульозу, вдвічі збільшити зарплати всім вчителям та лікарям або виплати пенсіонерам. Журналісти та експерти розробили законопроект 2207, а лідери опозиційних партій та впливові депутати зареєстрували цей законопроект, який зобов'язує держпідприємства оприлюднювати інформацію щодо їхніх закупівель, що купили, кого і, головне, за якою ціною. Щороку пересічний українець сплачує державі 25 тисяч гривень у вигляді прямих та непрямих податків та обов'язкових зборів. 250 мільярдів, які чиновники пиляють за закритими дверима, це наші гроші. Ми вимагаємо звіту. Ми вимагаємо прийняття законопроекту 2207. Цей ролик розроблений Центром протидії корупції. Йому вже півроку. Він створювався, щоб вимагати прийняття необхідного Україні законопроекту від Верховної Ради з більшістю у Партії регіонів. Шансів, очевидь, було мало. Нікому з регіоналів не потрібно було, щоб налагоджену систему розпилу виставили людям на очі. Лідери ж опозиції наголошували на необхідності законопроекту. Тепер він їм не потрібен. Адже система розпилу і справді налагоджена. І чекає, коли нею скористаються нові персони. Говориться з одного боку, що давайте будемо робити реформи антикорупційні, будемо боротися з корупцією. При цьому Верховна Рада критично не голосує ті антикорупційні закони, які вже готові, пройшли комітети і готові до голосування. Протягом кількох тижнів опозиційна рада не знайшла часу для законопроекту, під яким стоять підписи усіх лідерів тодішньої опозиції, хоча його кілька разів вносили до порядку денного. Якщо ви вважаєте, що це через військові дії, то ви погано знаєте українського парламентаря. Він знайшов час, щоб подумати над перейменуванням села Мала Тарасівка, села Бистриця, села Межиріччя, села Стахановка. Роздивитись кілька міст, врегулювати норми догляду за домашніми тваринами. Коротше, депутати знущались над здоровим глуздом, як могли. Ми чекали вже кілька парламентських тижнів. Нічого не відбувалося. Ми розуміємо, там, що війна, все інше, небезпека, але тоді ми не розуміємо, чому приймаються якісь закони, які, якби, очевидно, не мають відношення ні до реальності, ні до війни. Перейменування сіл, містечок, котики, насильство в сім'ї. Ну, це ж бред який-то. Між тим, держзакупівлі, які під час революції фактично були призупинені, потроху набирають обертів. І закупівлі держпідприємствами не виключені. Неприйняття цього законопроекту – свідомий саботаж. Ми будемо чекати ще два парламентські тижні. Якщо ці два парламентські тижні знову будуть про котиків і про перейменування, але не про антикорупційні реформи, вірити про слова влади про те, що ми проти корупції, не буде жодних підстав. То для нас вони почнуть стрімко рівнятися з Партією регіонів. Між тим, за останні дні група експертів разом із Міністерством економіки розробила проект антикорупційного закону, який латає більшість законодавчих дірок у області держзакупівель. Та важко сподіватись на його прийняття Радою, яка не здатна навіть на життєво необхідні кроки. Звісно, це не всі події минулого тижня, але це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами були «Наші гроші». Представник жанру «Ну чого ви до мене придовбались?» на українському телебаченні. До зустрічі!